Параграф 7. Будова скелета людини. Скелет людини, так само, як і скелет савців, поділяють на осьовий і скелет кінцівок. У свою чергу, осьовий скелет включає скелет голови череп, хребет і грудну клітку, а які кістки входять до складу скелета голови. Скелет голови це череп. У ньому виділяють два відділи: мозковий і ліцьовий. У мозковому відділі містяться головний мозок, органи зору, слуху та рівноваги. Лицьовий відділ утворює кісткову основу дихального апарату, верхніх дихальних шляхів і травного каналу, порожнини рота. Обидва відділи складаються з окремих кісток, з'єднаних між собою нерухомо за винятком нижньої щелепи. До складу Мозкового відділу входять дві парні та чотири непарні кістки, з'єднані за допомогою швів. Вони створюють надійний захист головного мозку. Зокрема, основу черепа утворює потилична кістка. Вона має отвір, що сполучає порожнини черепа та хребтового каналу, яким проходить спинний мозок. По Обидва боки отвору є два суглобові вирости, за допомогою яких череп сполучається з першим шийним хребцем. Іншими кістками мозкового відділу є тім'яні, скроневі, лобова, кріноподібна та інші. До кісток лицевого відділу належать шість парних і три непарні кістки. Це, зокрема, парні верхньощелепні, виличні, носові тощо. Нижня щелепа єдина рухома кістка черепа. У верхніх і нижніх щелепах є комірки, у яких розташовані корені зубів. Кістки основи черепа мають дрібні отвори, крізь які проходять кровоносні судини і черепно-мозкові нерви. Яка будова хребта. Хребет людини має всеподібну форму. Він складається з 30-34 хребців і поділяється на 5 відділів. Шийний, грудний, поперековий, крижовий та куприковий. Кожен хребет складається з тіла, дуги та відростків. Між тілами хребців розташовані міжхребцеві диски, які є пластинками з хреща. Ці диски, а також зв'язки, беруть участь у сполученні сусідніх хребців між собою. Таке з'єднання забезпечує значну гнучкість хребта. Друга, яка відходить від тіла хребця, має хребтовий отвір. Хребтові отвори всіх хребців разом формують канал хребта, у якому розташований спинний мозок. Від дуги хребців відходять сім відростків, з них чотири слугують для сполучення хребців між собою, а три – для приєднання м'язів. Найбільший із цих відростків – остистий. Він не парний і спрямований назад. Його легко можна промацати на спині у вигляді горбка. Кожен відділ хребта має певну кількість хребців: шийний 7, грудний 12, поперековий 5, кружевий 5, куприковий 1,5. Розміри тіла хребців збільшуються від шийного відділу до крижового, що пов'язано зі зростанням навантаження на хребці, які розміщені нижче. Найменші розміри мають сім шийних хребців, особливу будову мають перший та другий шийні хребці, які забезпечують рухи голови. Перший шийний хребець не має тіла, він складається з двох дух. У другого хребця є спеціальний зупопотібний відросток, який входить в отвір між дугами першого хребця, саме навколо цього відростка обертається голова. Перший шийний хребець назвали Атлантом на честь міфічного титана Атланта, якого покарали боги, і він мусив вічно підтримувати на своїх плечах небесну сферу. Цей хребець, подібно до Атланта, підтримує сферу нашої голови. 12 грудних хребців відрізняються від інших тим, що несуть ребра, рухомо прикріплені хрящами до їхніх парних відростків. Грудні хребці, ребра та грудина, грудна кістка формують грудну клітку, яка обмежує грудну порожнину. Перші сім пар ребер приєднані хрящами безпосередньо до грудної кістки або грудини. Ще три пари за допомогою хряща сполучені з кінцями розташованих вище ребер, а кінці ребер 11 та 12 пар розташовані вільно. Це забезпечує рухливість грудної клітки під час дихання. Грудна клітка захищає серце та легені, а також частково печінку, залезінку і шлунок. Найбільше розміри мають п'ять поперекових хребців. П'ять зрощених між собою крижових хребців утворюють єдину кістку криж. До бічних частин крижа приєднані кістки тазу. Завершується хребет куприковим відділом, який складається з однієї п'яти, найчастіше чотирьох зрослих між собою невеликих хребців. Цей відділ хребта людини відповідає хвостовому відділу більшості савців. Яка будова скелета кінцівок? Скелет верхньої та нижньої кінцівок складається зі скелета поясів відповідно плечового та тазового і скелети вільної кінцівки. Плечовий пояс побудований з двох парних кісток лопаток і ключиць. Через ці кістки верхні кінцівки з'єднуються з тулубом. Лопатки, плоскі кістки трикутної форми, розташовані на задній поверхні грудної клітки. Вони з'єднані з ключицею та плечовою кісткою. Плечова кістка і лопатка утворюють плечовий суглоб. Ключиця, крім з'єднання з лопаткою іншим своїм кінцем, з'єднується з грудиною. Завдяки цьому ключиці утримують плечовий суглоб на відповідній відстані від грудної клітки, забезпечуючи тим самим значну свободу рухів верхніх кінцівок. Перелом ключиці призводить до того, що плечовий суглоб притискається до грудної клітки. Унаслідок цього рухи верхньої кінцівки стають обмеженими і болісними. Скелет вільної верхньої кінцівки складається з трьох відділів плеча, передпліччя та кісті. Плече має лише одну плечову кістку, яка верхньою головкою з'єднується з лопаткою, а нижньою з кістками передпліччя, утворюючи лікчовий суглоб. Передпліччя утворене двома кістками ліктьовою та променевою. У кисті розрізняють три частини зап'ясток, п'ясток та кістки пальців. Зап'ясток утворений вісьмома короткими кістками, розташованими у два ряди. Вони сполучені між собою, а також з кістками передпліччя та п'ястка. П'ять видовжених кісток, п'ястка рухома, з'єднані з кістками пальців фалангами. Кожен палець має свою назву великий, казівний, середній, підмізинний мізинець. Великий палець має дві кістки та протиставлений іншим. Усі інші пальці мають по три кістки, така будова кісті забезпечує виконання нею найдосконаліших рухів. Тазовий пояс містить дві масивні тазові кістки, які спереду з'єднані між собою хрящем, а заду зрощені з крижовим відділом хребта. У дітей Таз складає три парні кістки: лобкова, клубова та сіднична, які сполучені між собою хрещами. Після 16 років вони зростаються в одну тазову. У кожній тазовій кістці є коли подібна западина, куди заходить головка стегнової кістки. Завдяки цьому вони переносять масу тіла на нижні кінцівки, забезпечуючи опору і рух. Крім того, кістки тазу захищають і підтримують внутрішні органи черевної порожнини. Скелет вільної нижньої кінцівки включає три відділи стегно, гомілку та стопу. Стегно утворено стегновою кісткою, яка є найдовшою у скелеті людини. Її довжина складає до 25% довжини тіла. Верхня головка стегнової кістки утворює кульшовий суглоб з кістками тазу. А нижня колінний суглоб з надколінною чашечкою, особлива коротка кістка та великою гомілковою кісткою. Гомілка включає велику та малу гомілкові кістки, вони утворюють гомілково стопний суглоб з кістками стопи. Стопа виконує опорну функцію під час стояння та ходіння. У її скелеті розрізняють плесно, передплесно та кістки пальців стопи. Які відмінності в будові скелета людини та савців? Серед савців найбільш подібний до скелета людини скелет людиноподібної мавпи. Але череп людини має більший об'єм, лицева частина не виступає вперед так, як у людиноподібних подібних Поміркуйте чому. Хребет людини не прямий, як у мавп, а формою нагадує латинську літеру С. Вигини хребта допомагають зберігати рівновагу під час прямоходіння. У мав грудна клітка стиснута з боків і спрямована вперед. У людини стиснена в спинно-черевному напрямку і має вигляд зрізаного конуса. Така форма збільшує об'єм грудної клітки. Верхні кінцівки людини дещо вкорочені порівняно з мавпами. Вони звільнені від опорної функції під час пересування та використовуються переважно для трудової діяльності. У зв'язку з прямоходінням усе навантаження тіла припадає на нижні кінцівки, тому в людини порівняно з мавпами міцніші кістки таза. Таз людини досить широкий і має вигляд чаші, що слугує опорою для внутрішніх органів. У людини досить масивні і кістки нижніх кінцівок. Крім того, потовщений перший палець ноги не протиставлений іншим, як у мавп. Це не тільки допомагає зберегти вертикальне положення тіла, а й дає змогу швидше бігати. Склепінчаста форма стопи людини пом'якшує поштовхи під час бігу та стрибків, зменшує втомлюваність під час тривалого пересування.